Вітаю, ви дивитеся новини лайв. З нами на зв'язку професорка Ірина Фаріон. Добрий вечір. Слава Україні. Бачили якийсь ваш крайній ефір, коли журналісти представили вас як борця за українську мову. Ви сказали, що за неї борються хлопці на фронті, а не ви. Але ж насправді все-таки у нас в ці часи йде боротьба за рідну мову, так? І якщо б можна було якось обрати, ви борець за українську більше, чи проти російської, чи одне й те саме це для вас? Російська для нас завжди була ворожа, тому що основне завдання Москви від часів злучення з нею, що не менше від 1654 року, основне завдання московитів щодо нас було денацифікувати нас, тобто забрати нашу з вами мову. Тому, борючись за українську мову на своїй святій землі, неможливо не боротися проти московської мови. Це поняття абсолютно невід'ємні і нероздільні. Хіба хочу наголосити на тому, що коли Хмельницький підписував цю злощасну Переяславську угоду, то він робив це з допомогою перекладача, тому що він не розумів царя Алексея. І якщо б українці були такі послідовні в обстоюванні своєї мови, як Богдан Хмельницький, то ми і війни б не мали. А саме Богданові Хмельницькому належить ось це блискуче гасло, що межі моєї мови – це межі моєї держави. Тому коли ти захищаєш межі своєї держави, то ти автоматично захищаєш межі своєї мови. А журналістів я виправила, власне, через те, ну, що мені здається, що людей треба представляти передусім за їхнім основним фахом. А мій основний фах – це все-таки наукова діяльність. А в політиці я опинилася, чесно кажучи, з абсолютного протесту. Бо коли до тебе заходить в аудиторію міліціонер і каже, що мене звинувачують в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі, власне, за те, що я навчаю студентів, то ти автоматично стаєш політиком. Але ти ним став, власне, через те, що ти викладаєш предмет, який є головною зброєю, зброєю ментального характеру. Ми зараз різною зброєю, так, боремося проти Росії. Якщо ми беремо мову, то можуть бути різні методи боротьби. Так, вас там тиждень тому розкритикували за слова про те, що ваш онук там боровся кулаками, так, вибивав московську мову з якогось хлопчика. Як ви взагалі до цієї критики? І про методи ми розуміємо, ви боретесь в публічному просторі, так, виходячи і захищаючи українську. Які у вас методи боротьби, наприклад, зі знайомими і рідними, які дозволяють собі російську мову? Методи боротьби абсолютно різні. Наприклад, щойно почалася ця широкомасштабна війна, в якій я ніколи не сумнівалася, і мене завжди дивували люди, які вважали, що цього не станеться. Я зініціювала на нашій кафедрі української мови у Львівській політехніці курс з української мови. І ці курси провадили всі викладачі нашої кафедри. Нас було замало для того, щоб ми охопили охочих, бо охочих справді було дуже багато, в березні зокрема. Ми залучили викладачів коледжів. Але викладачам коледжів і членам нашої кафедри вистачило часу це робити рівно до Великодня, до квітня. Бо реально сподівання були на те, що ми закінчимо цю війну набагато швидше. Натомість я проводжу ці курси далі. Тобто на своєму окремому YouTube-каналі щопонеділка є прямі трансляції моїх курсів з української мови, до яких доєднуються люди з цілого світу. І я буду це робити до того часу, поки ми реально не переможемо у цій боротьбі. Це один контекст мого способу утвердження української мови. Всіх критиків я посилаю з проблем. Мене абсолютно їхня критика не обходить. Мене обходить безпека українців і відчуття того, що вони панують у себе вдома. Мій онук не прийшов до польського садочка і не боровся там в польському садочку за українську мову. Він прийшов у свій садочок, і наших дітей має оточувати лише українськомовне середовище. Майже рік повномасштабного вторгнення, наприклад, на рівні садочка, так, це закінчилося бійкою. На рівні всього суспільства хтось добровільно перейшов, а хтось ні. Що з цими людьми робити? А з ними нічого не треба робити. Що робити з нами? Як ми маємо на це реагувати? Є такі українські прислів'я, що горбатого і могила не виправить.
Так от, щоб впливати на тих людей, ми, люди з належною, тобто згідною мовною свідомістю, такою, яку мають чехи, поляки, словаки, англійці, французи, італійці, іспанці, ми ж дуже хочемо інтегруватися в Європейську унію, то ми хочемо туди інтегруватися, аби там розчинитися, ще, аби прийти у цей світ зі своєю культурою і своїми цінностями, аби нас шанували за те, що ми є окрема нація. Що кордоном нашим є передусім наша українська мова, наша історія і наша культура. Це, власне, те, на що спрямував свої вістря Путін. Згадайте статтю Путіна від 21 липня 2021 року. Це була прелюдія, ідеологічна прелюдія війни, де він обґрунтовував за своїм хибним уявленням історії, що ми єдиний народ. І що ж там лежить в основі того, що ми з ними єдиний народ? Зовсім не економіка. В основі того, на думку цього нещасного, лежить те, що у нас єдина мова, у нас спільна історія і у нас спільна церква. Ось ці скріпи московського імперського мислення. Тому ті люди, які досі говорять московською мовою, і які досі ходять до церкви московського патріархату, а це невід'ємні речі, то не ми з ними маємо щось робити. Ми маємо щось зробити таке з собою, аби зупинити їхнє, ну, є такий термін мракобесіє, або їхню очманілість, або є такий московський термін упоротість. Як це зробити? Елементарно. Взяти приклад з цивілізованої держави, яка отут недалеко від мене, я у Львові, так, Польщі. Якщо ти хочеш вступити у польський виш, ти маєш знати польську мову. Щоби ти знав добре польську мову, ти маєш навчатися польської мови і польською мовою від дитячого садочка до останнього класу. Не знаю, скільки там класів вони вчаться. Це називається соціальний ліфт. Натомість, що маємо в нас? В нас? Ми маємо, що ЗНО, відповідно до цього прекрасного мовного закону в лапках, який проголосували в 19-му році, що ЗНО не державною мовою можна складати до 2030 року. Зараз 2023. У нас влітають ракети. Основний принцип Путіна – це денацифікація і демілітаризація українців. Правда? Демілітаризуємо ми їх таки, серйозно, скільки ми вже їхніх танків завалили, літаків, гелікоптерів і всякого іншого. Так? Але от з мовою у нас і далі не виходить це питання розв'язати. Тому основне вістря розв'язання мовної проблеми через освітню статтю і через освітні закони. Це перше, не складеш, не вступиш у виш, якщо не напишеш ЗНО з української мови, і якщо ЗНО буде винятково державною мовою, а не так, як зараз дозволено, мовами національних меншин. В результаті що ми маємо? Ми маємо ще одне сепаратистське середовище, де? На Закарпатті. От в понеділок, до речі, буду мати інтерв'ю спеціальне про це, як в Берегові 67% дітей не могли скласти зовнішнього незалежного оцінювання з української мови, з предмету «Українська мова». Тобто вони приспокійно можуть складати математику угорською мовою. І тому Орбан себе так впевнено почуває. Тобто всередині Європейської унії сидить Путін, тільки з іншим прізвищем. І він весь час мовне питання порушує. І нещодавно представниця так званої угорської партії в обласній раді в Ужгороді намалювала карту з відрізаною частиною Закарпаття. Власне там, де... В Берегові, де поряд з українським прапором висить угорський прапор. Ось вам відповідь на запитання, що таке мова і що таке соціальний ліфт. То якщо ми це забираємо ЗНО винятково державною мовою, ми зліквідовуємо ще одне осине гніздо Орбана, який виразно працює проти України і блокує всі рішення, які потребує Україна в контексті підтримки. Це власне, він і Австрія, яка вважає себе, ну, є позаблоковою країною, вони відмовляються допомагати Україні зброєю, а Орбан взагалі не дає свою територію, через яку ми можемо отримувати зброю. І нарешті другий елемент соціального ліфту. Другий елемент – це робота. Коли ти йдеш до праці, ти маєш володіти українською мовою. Натомість, що ми чуємо? Ми чуємо, що в Києві людині можуть відмовити у працевлаштуванні, якщо вона не знає московської мови. Скільки таких випадків ми з вами чули?
Ну, ось вам відповідь на запитання. Тобто, не що ми маємо робити з тими людьми, що ми маємо в законодавчому контексті ухвалити, щоб забрати цю проблему. Тих людей ми нічим не переконаємо, якщо їх досі не переконали ракети. Якщо їх досі не переконав відвертий геноцид московитів щодо нас. Якщо їх не переконала Буча, Ізюм, Бородянка, Маріуполь, якщо їх не переконав. Якщо їх не переконала зрівнена з землею Мар'їнка і інші міста на Донеччині і фортеця Бахмут. Тобто не про це йдеться, щоб ми їх переконували. Йдеться про те, щоб ми до влади обирали людей, які перестали торгувати абсолютними цінностями. Тобто не можна компромісувати в питаннях мови. В питаннях мови, в питаннях церкви, в питаннях історичної правди. Тому що це поняття, які зав'язані на любові. Це те, що творить нашу окремішність. І це те, що живе у нашій глибочезній підсвідомості і почуттєвій сфері. Компромісити можна в бізнесі, ну, в якихось інших питаннях, в економічних питаннях, але не в питаннях мови. Тому мова має таку гостроту своєї проблематики. Бо це вістря нашої ідентичності, це те, що робить нас окремими. У мовному питанні дуже багато відповідальних, так, кожна людина, але на кожному рівні своя відповідальність. Ми можемо говорити на рівні закону держави, на рівні регіону, так, як ви назвали Закарпаття, на рівні якоїсь роботи колективу, родини. На вашу думку, соціальний інститут, який найбільш важливий і впливовий в питанні українізації і дерусифікації? Знову ж таки, ми можемо з вами професійно про це говорити лише в межах закону, бо все решта це будуть лише плани якісь або фантазії. Тобто, якщо говорити в межах ухвалення оцього, на мою думку, ліберально-гібридного мовного закону, я про це написала, до речі, цілий розділ монографії, тобто ми не вийшли ще з вами, пані Антоніно, на національну модель розвитку мовного питання. Тобто раніше у нас була колоніальна модель мовної проблематики, тобто ми підлягали під московську мову. Так, тепер у нас ліберально-гібридна модель. До національної моделі, коли ми прийдемо, я не знаю. Я не впевнена, що через війну ми зможемо розв'язати це питання, тому що ці люди, які сьогодні представляють державу, в мовному питанні є дуже розбалансовані, нецілісні, залежні і слабкі, скажімо так. Тому, якщо розглядати це в контексті чинного мовного закону, то є інститут уповноваженого з мовних питань. І цей інститут уповноваженого з мовних питань, який представляє пан Тарас Кремінь, колишній депутат Верховної Ради від Народного фронту, він, власне, діє через які механізми? Механізм тут очевидний, який діє в цілому світі, чинність якого у нас була відтермінована на 3 роки, тобто штраф. Якщо ти порушуєш закон у публічному просторі, ти є державний службовець, ти є високопосадовець чи ти чиновник, і ти порушуєш букву закону, а саме не говориш українською мовою, то ти платиш за це штраф. Від кількоста, здається, 8 тисяч гривень чи 6 тисяч гривень, скільки там оподаткованих мінімумів. Закон було ухвалено у травні 2019 року. Стаття про штрафи набула чинності за 3 роки згодом, в 2022 році. У мене запитання до тих людей, які за таке голосували. Ви пам'ятаєте хоч ще один якийсь закон, дія якого набувала чинності за років 3. Бо якщо від нас вимагають української мови, від чиновника, ми не говоримо про людей, які не мають посад. Я не буду називати їх пересічними українцями, Боже борони. Ми говоримо про публічне функціонування української мови і про державних службовців. Так? Тобто ви що зможете подібне задати? Я не можу. Це означає, що державі 32 роки, але для того, щоб чиновник вивчив державну мову і нею спілкувався на рівні відповідного стандарту, дають 3 роки. 3 роки для того, щоб опанував мову Тараса Григоровича Шевченка і мову тої святої землі, хліб, з якої він їсть. Як це все називається? Це самозневага. Тому Путін мав всі підстави нападати, бо тут живе якийсь дивний народ. Або, може, просто населення,
який не вміє захистити своєї мови. Ну, щось подібне бачили в польському законодавстві, в чеському, словацькому. Чехи, після того, коли німець пішов на них війною, аналогії дуже очевидні, а німець пішов завойовувати в першу чергу цю частину Чехії, Судети, де розмовляли під впливом німецькомовної окупації німецькою мовою. Тому що німці колонізували Чехію у 1621 році. Це 17 століття, коли чехи програли битву на Білій горі. І визволення чехів наступило тоді, коли ми не утвердили свого визволення. У 1918 році, коли президентом Чехословаччини, тоді ще була єдина держава, став його величність Томаш Масарик. Ось в мене тут поряд мого будинку стоїть йому пам'ятник. Я завжди проходжу повз той пам'ятник і думаю, який же це великий чеський народ, що їм вдалося тоді обрати такого президента, доктора, до речі, філософських наук, професора, викладав він в Празькому університеті, який реально утвердив чеську ідентичність. Тому, що зробили чехи після того, коли Гітлер програв війну, так як її неминуче програє Путін, тому що це реінкарнація Гітлера, це власне фашизм у найяскравішому вияві. Вони всіх тих німецькомовних чехів і німців завантажили в поїзд і відправили їх на їхню історичну батьківщину. Все. Їх було понад 3,5 мільйони. Так чехи розв'язали своє мовне питання. Їх дратувало навіть, знаєте що, буква W, тому що це був символ німецької мови. Не просто V, а W. В англійській є і V, і W. Вони вилучили зі своєї абетки цю графему, чи цю букву, щоб вона не нагадувала їм німецьке поневолення. Чи хтось сьогодні в Чехії говорить німецькою мовою? Якого вони розпочали? Ви думаєте, ми зможемо дійти, наші політики, до такого радикального рішення садити людей в поїзди і вивозити? Це не є радикальне рішення, це я вам наводжу історичний приклад. Що ж мали робити чехи після того, коли Гітлер їх знищував? Хіба це радикальність? Ну ні, взагалі-то радикальність – це прекрасно. Тому що якщо людина хвора, і її хірург каже, що ми маємо вам забрати вашу хворобу, це можливо зробити тільки з допомогою ножа. Людина буде на це погоджуватися, якщо вона притомна? Так, тому що вона хоче жити. А чому вона хоче жити? Знаєте, ми всі з вами використовуємо зараз гасло «Слава Україні». А що означає бандерівське гасло «Слава Україні»? А це означає, що ми реально своєю працею маємо прославити нашу державу. Це не просто гасло. Тому я переживаю за своє здоров'я, бо в мене дуже багато планів. Мені треба дуже багато створити. Для чого? Ну, щоб віддати це, щоб показати, яка велика моя культура. Ну, ким пишається пан Дуда, Анджій Дуда? Він пишається тим, що він належить до роду словацького Міцкевича і Сенкевича. Це символи їхньої культури. Я пишаюся тим, що я належу до роду Тараса Шевченка, Романа Шухевича і Степана Бандери. Я маю внести свою лепту у прославу моєї землі. Для мене моє его національне найважливіше, бо я з тим своїм его поїду до Європи і скажу, знаєте, чому ми перемогли у цій війні? Та тому, що перед нами була українська повстанська армія, яка воювала понад 10 років без держави, без зброї і без союзників. А знаєте, дорога Європо, чому ви сьогодні є нашим союзником, а тоді не були? Тому що сьогодні ваш інтерес і американський просто збігається з нашим інтересом. Тому ви стали нашими союзниками, хоч вас тепер називають латинським словом, а не болгарським, партнерами. А тоді Україна не була у колі ваших інтересів. Тому ми гинули. Тому нас вбивали. Так от я маю приїхати в ту Європу і сказати їм, а центр Європи – це Рахів, тобто Україна, і сказати, що я нащадок української повстанської армії, яка ніколи не капітулювала. Ніколи. Гітлер капітулював, а українська повстанська армія не капітулювала. І ось це, мені здається, головний інструментарій мене як науковця доводити цю українську надпотужну силу за надскладних історичних обставин. І якщо люди будуть знати цю історію, коли українці боролися в безумовних обставинах, вони були приречені тоді, під час Другої світової війни. Тоді бандерівці розраховували, що Сполучені Штати Америки і Великобританія розпочнуть війну з Московією. Тобто Гітлера вони подолали.
Але вони викликали нового Гітлера. І Черчилль це усвідомив. Коли він виголошував свою знамениту промову в 46-му році в Фултоні, він сказав: «Залізна завіса падає на Європу». А що сьогодні сказав Дуда? Що він готовий вже будувати залізну завісу, щоб зупинити руський мір. Розумієте? Ви вже так багато розповіли про історію і сказали, що в нас були гарні яскраві приклади, так, якщо робити Чехія, Німеччина і їхня мова. Якщо ми повернемося в сьогоднішнє життя, так, деякі установи роблять приклади. Але от, наприклад, якщо це було з Києво-Могилянською академією, у мене вчора буквально була з паном Тарасом Креміним розмова, і він пишається і каже, що це приклад, так зробив і університет Каразіна, і академія Чайковського, і так далі. Ви ж сказали, що це більше для шуму та хайпу. Так. Чому це поганий приклад? Тому що цей приклад – це пуста декларація, за якою абсолютно нічого не стоїть. Бо якщо хтось буде порушувати цей припис, то його за це будуть карати? Ні. То нащо давати приписи, які не мають за собою наслідку? Ну, дивіться, ви захворіли, вам лікар приписав таблетки, ви їх не п'єте. Лікар має вплив на вас? Немає. Ви одужаєте таким способом? Не одужаєте. То по що ви робите пил? З чого? Мене не дивує позиція Кременя, тому що це те саме середовище. Якщо ви хочете, щоб реально у вашій Могилянці працювала українська мова, я впевнена, що там замість української скоро буде англійська, масово причому, ну то заведіть штрафи. Заведіть штрафи. В чому справа? Нащо називати це, що не буде мати жодного наслідку? Тому це примітивний убогий піар, який розрахований на публіку, яка не думає, не аналізує, яка читає лише заголовки, яка має абсолютно хибне уявлення про навчальний процес у цьому закладі, який ніколи не був україноцентричним. І якщо не брати до уваги початки відродження цього закладу на чолі з паном Брюховецьким, здається. А далі був повний завал. Це типове ліволіберальне осине гніздо, з якого намагаються випускати космополітичне місиво. Я допускаю, що там є прекрасні викладачі і прекрасні студенти, але я категорично не приймаю позиції керівництва цього навчального закладу, який у прямому етері вчора не здатен був дати мені відповіді на запитання. Слухай, чоловіче, Квіт, ти був міністром у 2014 році після Майдану, так? Якого лиха ти видав наказ від 25 листопада 2014 року про необов'язковість української мови і історії України? Він не знайшов відповіді на це запитання. Тепер ти зробився великим українізатором? Добре, ви завели українську мову як обов'язкову. Вони не будуть українською мовою говорити на перервах. І що? То для чого ви це робите? Для того, щоб далі ця... Для того, щоб слабосила публіка вами захоплювалася, вибачте, але крім слабосилих, у нас є ще притомні, які вміють аналізувати і розуміти, де причина, а де наслідок, що це всього-навсього піарний шум і пил. Якщо ми візьмемо Каразіна, так, у Харкові там часто були такі проблеми, що викладачі розмовляли і читали лекції російською, але і студенти там не дуже були проти. Там ввели таку неформальну посаду, як уповноважений з державної мови, так? Як ви думаєте, це дасть якийсь результат? Це набагато цікавіше. Це набагато цікавіше і це обґрунтовано. Якщо би оцей нікчемний ліберально-гібридний закон мав чіткий припис, що інститут уповноваженого має і ієрархію, тобто є центральний уповноважений, наприклад, Кремінь, з позицією якого щодо Могилянки я абсолютно не погоджуюся, тому що це фікція, то якщо би оця вертикаль працювала, що на місцях при міських радах, наприклад, всюди був би уповноважений з мовних питань, уявляєте, як би це класно працювало? Тоді робота би Кременя також значною мірою мала би певні результати, а не йому би писали скарги, і він би на ті скарги відповідав чи не відповідав і так далі. Тобто, якщо би ми мали розгалужену систему відповідальних людей за мову, цей закон цього не передбачає. Те, що запропонували в Харкові, це апелювання до наших прекрасних, в лапках, депутатів, які мали би внести в мовний закон оцю зміну ієрархічної вертикалі інституту уповноважених.
А так те, що буде в Харкові, це громадська інституція, яка буде формувати мовну політику локального рівня. Оце реально може бути прикладом для наслідування в інших навчальних закладах, щоб воно стало підґрунтям для заведення в закон, тобто вдосконалення інституту уповноваженого з мовних питань. Тому те, що відбулося в Харкові, до речі, під впливом студентів, які домагалися викладати українською мовою, до речі, студентки, здається, медичного факультету, чи як там в них це є, вибачте, я не пригадую, пане Федоренко, коли вона оприлюднила це, що викладач принципово читав дисципліну з медицини московською мовою, тоді його звільнили. Ось такий механізм, на мою думку, він має під собою підґрунтя, а не те, що гавкнули Києво-Могилянці, а потім почали казати, та ні, та ми нікого не будемо переслідувати, ми не будемо то відстежувати і ми не будемо карати. То на що ви тоді це заводите? На що ви приписуєте ліки, яких ви не будете пити? Пані Ірино, я вам дуже вдячна за розмову. Підсумовуючи наше інтерв'ю, хотілося б, щоб ви особисто звернулися конкретно не до політика, а до українця, як людині захищати рідну мову, що головне має робити кожен українець. Є різні форми захисту, але якщо на кожному кроці ми чуємо мову окупанта і до вас, скажімо, підходять, ми ж не можемо постійно перебувати в стані нервового зриву. Ну, ми ж не можемо весь час нервуватися, нам треба вижити, у нас дуже багато роботи. То коли до вас говорять мовою окупанта, усміхайтеся і кажіть, не розумію, ідіть. Просто кажіть оце прекрасне українське слово, не розумію. Чудово, що ми сьогодні з вами зрозуміли одне одного. Дуже дякую ще раз за розмову, гарного вечора. Дякую, до перемоги.